У Харкові підірвали банкомат. Подія сталася о 3:30 ранку в Основ'янському районі міста на вулиці Валдайській. В результаті вибуху ніхто не постраждав, сума збитків встановлюється. В ході огляду місця події експерти встановили, що всередині банкомату вибухнув саморобний вибуховий пристрій, який був приведений в дію дистанційно з використанням велосипедного троса. Речові докази вилучено та направлено на експертне дослідження. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». За санкцією статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.